Сьогодні говоритимемо про рейви. Ця тема не така масова та наболіла, як проблемні забудови чи транспорт, але ми дозволяємо собі поговорити і про це, тому що вечірки та фестивалі електронної музики в Києві в останні роки збирають все більше людей і роблять це місто відомим і за кордоном. Чи існує діалог місцевої влади з цією сферою? Эта сфера становится все менее маргинализированной по сравнению с тем, как было раньше. И хотя до сих пор есть какое-то предвзятое немного отношение, но в целом ситуация с этим гораздо лучше. То есть к этому относятся уже как к чему-то, что ну, что-то должное. Да? То есть это есть, и ты уже не можешь бороться и просто навешивать ярлыки там, наркоманы или какие-то асоциальные элементы. Все равно сегментизация есть, но она не настолько поляризирована. Да? То есть, как бы есть яркий пример клуб Closer, да, который является там, флагманом этой индустрии в стране. И как бы ты не можешь сказать, что Closer — это сборище каких-то маргиналов. Да? То есть сюда ходят вполне там известные люди, какие-то селебрити и там депутаты, бывшие или нынешние, да. Однозначно стало больше внимания международного. Люди приезжают сюда на музыкальное мероприятие, они где-то останавливаются, они платят деньги за проживание, они где-то едят. Ну, то есть это вливание денег в экономику, и я думаю, что этот фактор, он часто упускаются просто. Мы являемся одним из популяризаторов города и страны. И я думаю, что наш вклад в это он более весомый и эффективен, чем многие какие-то инициативы от правительства. Коли приїжджають туристи, внутрішні, іноземні, коли кияни відвідують такі заходи, коли організатори їх проводять, це все рух коштів. І для міста економічно дуже цікаво, щоб такі заходи відбувалися в місті, тому що все це податки, а податки, як ви знаєте, це школи, садки, дороги, лікарні, все те, що потрібно місту для розвитку. Ми на Нижньоюрківській, 31. Це таке святе, можна сказати, намолене місце для всіх шанувальників електронної музики, техно, танців. Зараз через карантинні обмеження вечірок стало менше, вони стали менш тривалими, і представники індустрії навіть виходили на акції до Кабміну через це. Ми прийшли сюди, щоб поспілкуватися з ними і запитати, як їхні справи. По діяльності клубу «Отель», то зараз це періодично якісь невеликі приватні заходи, якісь дні народження там, людей на 30-40, якісь корпоративи чи ще якась така штука. Але, в принципі, хоч якось вони допомагають хоч щось оплачувати. Ну, не зрозуміло, скільки це буде тягнутися. І багато закладів до цього дуже сильно потерпають, так як в них в якомусь сенсі зникли ті команди, які вони дуже довго створювали. В моєму випадку, як такої команди немає, тому в мене простіше. Є купа, просто купа інших професій, які теж пов'язані, але які для широкого загалу не є на поверхні, які не можуть не сприйматися. Ці ж самі водії, ці ж самі безчисленні доставки туди-сюди. Там прибиральниці, купа, копірайтери, ті, хто пишуть, ті, хто малюють, ті, хто оформлюють, ті, хто збирають людей, волонтерів. Це все дуже велика галузь. Як повлияв карантин на Ритм-бюро, на... Ну, повлиял так, что у нас ничего не происходит. Я хочу обратить внимание, что когда только начинался карантин в Украине в марте, в принципе, все его соблюдали. Люди сидели по домам, ну, в большинстве своем люди сидели по домам, никто там не пытался делать вечеринки, все, скрипя зубами, ну, пошли на этот шаг, потому что понимали необходимость. И парадокс ситуации в том, что сейчас, когда цифры по ковиду гораздо хуже, ситуация объективно выходит из-под контроля,
ніхто вже інтуїтивно, ну, как бы не пытается так себя сдерживать. Мое мнение, это происходит на чувстве противоречия с тем, что делает государство. Когда у нас правила одни, через две недели другие, а через еще две недели вообще все запрещается, то есть это все по кругу проходится. Ну, ты не можешь говорить о том, как ты можешь обеспечить стабильность там, для своих сотрудников. Да? Это такой карго-культ с этим Украина и карантин. Це побачили, що щось якось хтось там робить, і зліпили свого ведмедика з соломи. Ну, заангажованість цього самого Міністерства охорони здоров'я, так як, якщо ви пам'ятаєте, на деяких постах Міністерства охорони здоров'я було, типу, новий антирекорд в Києві, і там на фоні діджей з цими мікшером. Тобто це вже говорить про те... Це звичайне маніпулювання. Ну, в якомусь сенсі ніхто не каже, що люди не можуть захворіти на концерті. Звичайно, можуть. Але коли, знову ж таки, якщо робити разом, то разом. Якщо ні, то чому, наприклад, мільярди коштів виділені, а в метро до сих пір немає на вході того, хто заміряє температуру? Це ж було б так просто. Когда в соседних сферах, ну, вроде это как считается нормой, то есть все уже привыкли к тому, что рестораны открыты, да? Mm-hmm. То о нашей сфере до сих пор говорят с ноткой вот этой стигматизации, что, ой, вот эти клубы, это являются рассадниками ковида. Ну, вы сначала покажите исследования, по которым, ну, вы пришли к такому выводу, потому что это голословное заявление. А чем лучше... какая-то политическая акция в центре на 5000 человек. А чем лучше, извините, на футбол у нас он пускает людей? Якийсь час ці ж самі орендарі йшли на зустріч, але через якийсь час, а це вже доволі довго відбувається, якщо озиратись назад, через якийсь час все ж таки, ну, логічно, що потрібно платити гроші і так далі. Це дуже погано, що немає хоч якоїсь хоч на пальцях намальованої програми підтримки закладів, різних, не знаю, об'єднань. Я читав від многих своїх колег такі сравнення. От смотрите, там в Берліні чи в UK, ну, в Британії видають якісь гранти допомоги культурним організаціям. Я розумію, що, як би нам цього не хотілося, Україна – бідне держава, ми не можемо претендувати на те, щоб нам просто так наліво і направо роздавали гроші. Але налогові льготи, вони, звісно, могли б, ну, мені здається, що це був би правильний шаг. А от саме зараз, в цих умовах коронавірусних та карантинних, які взагалі в міста є, ну, не знаю, інструменти, яким шляхом місто може допомагати от цим культурним ініціативам якось пережити легше ці зміни? Деякі проекти, які виграють громадський бюджет, вони отримують фінансування. Я точно знаю, що для деяких економічних сфер містом було прийнято рішення про зменшення оподаткування. Саме щодо культурної сфери та електронної музики я наразі не можу вам точно відповісти. Це дуже цікаве питання. Я, якщо такої ініціативи не було, я впевнений, що ми з радістю її розглянемо. Якщо цей бізнес, який цим займається, до нас звернеться, ми обов'язково, я думаю, це розглянемо. Я не проти того, щоб допомагати там, делать, ну, нічну програму на День міста, к примеру. Тобто, в теорії це звучить інтересно. В чому проблема, с моей точки зрения, это то, что у нас обычно все такие праздники, там День города или еще что-то муниципального или государственного уровня, это обычно используется как админресурс тех, кто на данный момент находится у власти. И мне бы очень не хотелось, чтобы я, как представитель деятельности, ну, на которую я потратил почти пол своей жизни, чтобы это потом было дискредитировано тем, что я там просто случайным образом установил какую-то ассоциацию себя с определенной политической силой, да?
Карантин карантином, але деякі проблеми, з якими зіштовхуються промоутери та власники клубів, вони триваліші, системніші. Ми запитали їх, власне, що ще вони б хотіли покращити. Наша сфера, вона так или иначе інтегрована, в принципі, в українські реалії. Да? Тобто, мабуть, рішенням проблем, які стоять перед нашою індустрією, це універсальне рішення для там, всього соціуму в Україні. Допустим, я хочу организовать мероприятие на локации, которая в государственной собственности. Да? И, естественно, так как это танцевальное мероприятие, у меня должен быть бар с алкоголем. Но у меня просто люди не придут. Зачастую из-за того, что государственные структуры, они там имеют какое-то отношение к фонду Держмайна, там есть какие-то юридические ограничения. И обычно они по документам не сдают мне в аренду помещение, а они подписывают какой-то договор о том, что они предоставляют услуги. По этому договору я не могу получить официальную лицензию на продажу алкоголя, что было бы правильно в моей ситуации. Да? И, как по мне, это просто ну, это глупое ограничение. То есть его нужно ли убирать на уровне вот этого фонда Держмайна, который не позволяет определенные типы договоров подписывать, или нужно упрощать процедуру получения лицензии на продажу алкоголя или делать и то в итоге, да? Більш питання до поліції. Там було два рази взагалі, коли в нас був рейд тут. Три рази було на Нижньоківській, два рази у нас. У нас було, здається, якийсь приватний день народження чи ще щось. І це було після Майдановий час. Я думав, в них є якась ідея. Типу, що ні наркотикам. Але коли я помітив просто, що в мене викрали фотоапарат з об'єктивами, у знайомого викрали фотоапарат з об'єктивами, поліція, яка робила рейди. Ну, окей. То було день народження якоїсь дівчини. Вкрали її подарунки, ми за ній на весь бар забрали. Ну, я не знаю, це не поліція, це якийсь прикол. Як мінімум, я не перестаю повторяти цю фразу, просто не лезьте к нам і не мешайте працювати, це було б вже добре. We'll be right back.